Білобриська об'єднана територіальна громада, що на Верховинщині, є прикладом для багатьох ОТГ. Зміни, які торкнулися населених пунктів, очевидні. Освітлення вулиць, відкриття дитсадка, школи, заміна вікон і дверей та ще ряд досягнень, які свідчать про користь від об'єднання. Освітили село Харецево, де вклали 230 тисяч. Село Барвінків 100 тисяч на вуличне освітлення, у селі Барвінкове заміна вікон 48 тисяч, улаштування внутрішніх санвузлів 58 тисяч. Ми відкрили пришкільний інтернат. Проте, попри позитивні зміни, об'єднана територіальна громада має й проблемні питання. Зокрема, мешканці села Устеріки хочуть від'єднатися від Білобрійської ОТГ. З Устеріками дуже важко працювати, але ми фінансування проводимо. Школа фінансується з нашого бюджету. Ну, нам дали освітянську субвенцію, вони отримують зарплату у нас. А садочок відкрили, і тут просто районна рада відкрила садочок комунальної власності Верховинської районної ради і не хоче нам передати, і мотивує тим, що люди не хочуть. Також Дмитро Іванюк зазначив, що однією з найбільших проблем є поганий стан доріг, через що неможливо розвивати туристичний бізнес. Хорошою зміною стало відкриття Центру безпеки громади, до складу якого входить місцева пожежна охорона та екстрена медична допомога. Позитив в тому, рахуйте, якщо б була якась пожежа, нам як треба було дзвонити одних, других це збирати. Це ми вже разом можемо дати більшу допомогу, швидше приїхати, вже так, ну разом, ну, набагато краще. І воно виходить так на центрі, ми більш так перейшли на центр села, що так вже можна. Ви ж бачите, що навколо гори, що дуже важко доїжджати. Пожежа в селах трапляється не так часто, тому пожежну машину застосовуватимуть і в господарських цілях. Загалом, незважаючи на певні труднощі, більшість жителів об'єднаної територіальної громади сприймають зміни позитивно. Ми розуміємо, що будь-яка новація, вона завжди нелегко впроваджується в життя. Будуть тертя, будуть непорозуміння, будуть скандали. Мої переконання такі, що децентралізація необхідна. Це є питання, яке назріло. За ним ховається дуже багато позитивів. Завдяки субвенціям та місцевому бюджету Білобрійській об'єднаній територіальній громаді вдалося зробити чимало. Тому голова ОТГ Дмитро Іванюк переконаний, що труднощі з Устеріками тимчасові. Олександр Букатюк, Ігор Струк, ТРК «Карпати».